Любов до прекрасного то поклик душі. В цьому переконана вчитель української мови та літератури Новомиколаївської школи Ольга Фесенко. Двома дивовижними талантами володіє майстриня, мистецтво народної вишивки та любов до поезії. З натхненням вишиті картини та предмети побуту перетворюють її будинок на справжній маленький музей, який справляє гарне враження на близьких і гостей. Ольга Миколаївна пригадує, що любов до мистецтва їй передалася від матері. Та любов передалася мені від мами. Вона була, хоч і малограмотною жінкою, закінчила всього чотири класи, але знала дуже багато приказок, прислів'їв, приповідок. І звідки ти в неї бралося, не знаю. У нас вишиває вся родина, мама вишивала. Я вишиваю. Вишивають донечки, старша Ліля і молодша Інна. Вишиває сестра, вишиває її чоловік, і мій чоловік теж колись вишивав. Ольга Фесенко володіє кількома видами вишивання, але перевагу віддає роботі хрестиком. Я вишивала гладдю. Мабуть, здалося мені на першій порі, що ця техніка трішечки легша, а потім перейшла на вишивання хрестиком. Спочатку вишивала картини, а потім рушники. І е, рушники вишивала своїм донькам на весілля, і одній, і другій. Е, молодші вишила голубів на щастя на долю. Ольга Фесенко впевнена, що вишиті речі допомагають матеріалізовувати бажання майстрині. Сподобалася мені дуже картинка. На тій картинці журавель і журавка у гніздечку. І коли я вишила цей рушник і подарувала старшій доньці на весілля. То коли сталося так у її долі, що вона виїхала жити до Німеччини і зараз там проживає. То тільки потім, уже пізніше, я усвідомила, настільки ця тема була актуальною, просто воно само прийшло від себе із душі, свої поробки. Ольга Фесенко дарує друзям, рідним та переконана. Те, що робиться для душі, не можна продавати. Свої роботи я не продаю. Я роблю їх для душі. Тому що людина, яка любить прекрасне, ну мабуть у ній я не хочу про себе так сказати, що я є така, але у ній більше доброти. Цікаво, що обдарованість Ольги Фесенко проявляється також в тому, що вона з дитинства пише вірші та оповідання. Любов до мови, до поезії, взагалі до літератури прийшла до мене, передалась мені від моєї учительки, класного керівника Водолазької Катерини Павлівни. Саме завдяки їй я і вступила до педагогічного інституту, закінчила його успішно і приїхала працювати сюди в Новомиколаївку. Спочатку працювала в Новомиколаївській школі-інтернаті, а чому повернула і в інституті? Трішечки вірші писала, але потім якось захоплення поезії відійшло на другий план. Важкі життєві обставини змусили жінку шукати, чим відволіктися від буденності. Сталося так, що не стало мого батька. І коли я поїхала додому туди і прийшла моя вчителька Катерина Павлівна, вона запитала: Олю, а ти пишеш? Я відповіла їй, зараз ні. Вона сказала, а дарма. І коли я приїхала додому, то біль утрати настільки я трив душу, що я не могла знайти спокою. А потім пригадала слова Катерини Павлівни і почала знову писати. Майстриня розповіла, що свої знання вона передала донькам та онукам і вдячна їм за підтримку. Сама ж Ольга Фесенко не збирається зупинятися на досягнутому і надалі радуватиме людей своїми новими витворами мистецтва.